бо я з вашими дітьми. Тепер де я, там і ваші діти. Я щиро вітаю вас із вашим першим уроком. Я бачу, що всі батьки молоді. І, мабуть, майже у всіх цей урок перший. Тому ви так само, як і я, хвилюєтесь, що ти зростатимеш щасливим. Сьогодні таких діточок, як ви, прийшло в перший клас дуже багато. Навіть в нашу школу більше 70 чоловік. А уявіть собі, скільки таких діточок по всій Україні. Усі зайшли в клас і всі сіли за парти. Вони так само, як і ви, будуть навчатися в першому класі. Вони так само, як і ви, будуть здобувати знання. Тому нині свято першого збору, свято першого уроку. Перший урок у вашому житті. 1 вересня – це день знань. Досі маленькими, а сьогодні ви учні. А в понеділок ви будете справжніми школярами. Вам роздадуть підручники. Ви прийшли сюди, щоб вчитися читати, писати, малювати. Навіть танцювати і співати ви будете вчитися в першому класі. Цікаво? Цікаво. І куди? Да. А ваші батьки де живуть? Тоже в бабуському. В тій самій квартирі, в тому самому будинку, на тій самій вулиці, так? А ваші дідусі і бабусі де живуть? Є теж у бабуському, правда? Тобто ми любимо те місце, де ми живемо, де живуть наші батьки, наші дідусі і бабусі. Оце місце, оце наше побузьке, оце наша маленька батьківщина. Ми тут народилися, ми тут живемо. Ми тут пішли в школу, так? Yeah. Оце наша маленька батьківщина. Наша маленька побузька. А хто пішов в капітанку перший раз у клас? Перший клас? Де їхня маленька батьківщина? Капітанці. А хто? Радіти. Та задуматись треба не раз. Що ви можете зараз робити? Бо для вас, Україна, щоб вітчизна носила користь не тільки своїм батькам, бачимо, які стане старенькими, а й сусідам і родичам.